Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вітати вас сьогодні. Мене звати пастор Ігор Корнієнко. Сьогодні ми розглянемо силу віри та слова, яке продемонстрував Ісус на прикладі смоковниці. В Євангелії від Марка, 11 розділ, 23 вірш написано. Запевняю вас, що коли хтось скаже горі, зрушся і кинься в море, і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то буде йому так. Дорогою до Єрусалиму Ісус, побачивши здалека смоковницю, вкриту листями, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наближившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоковниці: «Хай з тебе ніколи більше ніхто плоду не їсть», і чули те учні його. Господь на смоковниці продемонстрував силу слова, сказаного з вірою. Наступного дня, дивлячись на сухі гілки і листя, Петро каже йому: «Вчителі, дивися, смоковниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу. Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже «зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися в своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно зі сказаним, то буде йому так». Майте віру в серці та пам'ятайте, що Божою силою немає нічого неможливого для того, хто не сумнівається. Нехай ваша віра зміцнюється, і кожне слово приносить плід у вашому житті. Амінь.